Прес-конференція розпочалася о 19:32. Святослав Бакарчук розповів про основні принципи своєї команди. На думку політика, кожен громадянин має самостійно сплачувати податки, а не щоб з нього їх стягували. Також, за його словами, посади голів облдержадміністрацій повинні бути скасовані. Вони разом з прокурором, суддею, головним міліціонером, поліцейським і головним СБУшником складають таку, знаєте, таку верхівку правління пов'язаних між собою людей, які насправді керують всім. Так не має бути. Має бути та система, по якій ми зараз йдемо далі, передбачає, що мають бути префекти, які не керують областю, а які тільки наглядають за тим, щоб місцеві громади все робили правильно по Конституції. На моє запитання, чи сьогоднішній безкоштовний концерт в Івано-Франківську пов'язаний із виборами, Святослав відповів так. Це вже ви як самі вирішите. Тобто? Жодної прямої агітації і ні сцени моєї, ні символіки під час виступу групи «Океан Ельзи» не буде. Тобто ви не вважаєте цей концерт агітацією? Я ж вам сказав, якщо на концерті не буде сказано жодного слова політики і не буде жодної символіки, то чому б людям не прийти до нас на концерт і не послухати нашу музику? Початок концерту заплановано на 21 годину. За 15 хвилин до початку на екранах сцени символіка партії «Голос». Нашу знімальну групу поліція та муніципальна варта не пустили до зони біля сцени, де вже проводили зйомку кілька місцевих каналів. Аргументували це тим, що там проводити зйомку заборонено. Там люди стоять на пам'ятнику. Вон чоловік знімає. О 21:03 ведучий оголошує про те, що зараз Святослав Бакарчук представить свою команду. Я би хотів, щоб коли з'явиться тут та людина, яка формує команду. Далі виходить Святослав Бакарчук. Він виводить на сцену свою команду та оголошує основні принципи партії «Голос». Зараз настав такий момент, коли і я, як і Андрій, в свій час мусить іти добровольцем. Презентація партії «Голос» завершилася о 21:29. Опісля о 21:33 розпочався безкоштовний концерт гурту «Океан Ельзи». За кілька годин до концерту я запитав представника Комітету виборців України, чи такі безкоштовні концерти не є порушенням закону України про вибори народних депутатів. Взагалі безплатні концерти не можуть бути порушенням, якщо там він може робити концерти як артист, навіть коли він кандидат, але підготовка концертів, усі витрати, пов'язані з цим, повинні тоді фінансуватися з виборчого фонду. Але так як він досі не є зареєстрованим кандидатом, те, що він заявив, це не значить, що він кандидат. Відповідно, він не веде агітацію згідно закону про вибори народних депутатів України, не має виборчого фонду, тому це не є порушенням закону. Андрій Панків, Олег Головашкін, Роман Булелик, ЮА «Карпати».